Якщо світлофор не працює, це значить, що він на ремонті, а тому незручності тимчасові, запевняє заступник мера Черкас Олексій Леонов. Місто взяло на себе усі зобов'язання щодо утримання світлофорних об'єктів. Орієнтовно ми на електроенергію витрачаємо близько 40 тисяч гривень в місяць і на технічне обслуговування близько 80 тисяч гривень. Це на всі світлофорні об'єкти, які знаходяться в місті Черкас. Попри те, що світлофорну проблему вирішено, черкаські водії продовжують нарікати на погані дороги та на нестабільну роботу трьохоких. Дуже багато заторів, важко пересуватися. Всі працюють, да. Перед цим було важко, бо не працювала більшість, не працювала. Працюють, не працюють, всяк є. Частково? Да, частково. Проблемні місця на дорогах Черкас справді залишились, визнають у мерії. Але вже зараз чиновники клопочуться над тим, аби у місті працювали усі світлофорні об'єкти. Як приклад, у нас такий об'єкт – це вулиця Сумгаїцька і Ярославська. Інші об'єкти працюють в нормальному режимі. Можливе відключення електроенергії на період або ремонту, або на період регламентних робіт. Чиновники обіцяють, транспортного хаосу, який нещодавно панував у місті, більше не буде. Нагадаємо, відповідно до підписаної угоди, світлофори залишаються на балансі державного підприємства «Черкасінформресурси». А міська рада взяла на себе функції обслуговування, тобто оплату електроенергії та поточного ремонту об'єктів. Олена Берестенко, Роман Буша, Віка новини.